Планерка. В понедельник началось поздравление мэра города Фомичева с окончанием первого этапа выборов. И далее он сообщил о предварительных итогах выборов в Славутиче и по стране на 16.00 1 апреля. Поблагодарил славучан за явку 65,1%. И, конечно, поблагодарил комиссию за работу. Для сучасного суспільства це дуже висока явка. Це дуже висока явка. Це ті громадяни, які взяли на себе відповідальність за майбутнє країни. Їм велика подяка і славутичанам велика подяка. Обираючи президента, ми обираємо всі гілки влади разом. Президент повинен вирішувати все. А результат пана Зе, як його звикли називати під час цих перегонів виборчих Зеленського, дуже цікава людина, класний шоумен, цікавий медійник. Але ми розуміємо, що це не є от образ цього лідера політичного, який буде вирішувати все. Це означає, що суспільство готове брати на себе частину відповідальності за державу. Далі продовжили розговор теми повернення УЗФО в состав Чорнобильської атомної. Ми маємо повідомлення про можливе скорочення 114 робочих місць. І це абсолютно неприйнятна для нас ситуація. Не про такі форми реорганізації ми вели мову і вели дискут, коли презентували нам майбутні зони відчуження. Умовно кажучи, вивільняємо 114 людей, то нам не вистачає 94,117 мільйона гривень. Тобто 94 мільйона гривень треба десь знайти. Валерій Петрович сказав, що поки річ йде о початку переводу в состав ЧС і предполагаємих сокращеннях. Це попередньо ті люди, які можуть бути звільнені під час приєднання. В черговий раз наголошую, місто Славутич побудовано для обслуговування і забезпечення роботи Чорнобильської атомної електростанції. На всіх її етапах. Далі обмінялись мнениями о дальнейшій защиті колектива ЧС і Славуча. Продовжили планерку темою окружаючої середи, особливо в лісу, вокруг міста. Прибрати ліс навколо себе ми просто зобов'язані. І припинити вивіз сміття в ліс. Ну це як треба думати в цьому житті, щоб повезти сміття в ліс? Піймали машинку, яка вивезла сміття в ліс. Конфіскація навіть не обговорюється. Плюс штраф, плюс, можливо, ще й кримінальна відповідальність. С отчетами о проделанной работе выступили представители городских организаций. Выборчий процесс в Славутиче принципово до останнього дня був єдиним містом в Київській області без порушень виборчого законодавства. Окрім останнього дзвінка вчора ввечері, одному громадянину сподобалось, як по телеканалу «Інтер» громадянин один з депутатів заявив, що Порошенка заплатив за цю збирачу компанію, і він вирішив подзвонити на 102. Змінили ми підрядну організацію по загальноміським територіям, яка найгірше працювала. По проценту сплати населення, скажу зразу відсотки, на жаль, не скрізь ситуація покращилась. По теплу, по ЖКХ 67%, по водоканалу 80%. Трішки покращилась у нас, але взагалом відсоток дуже слабий і потрібно працювати. Представитель УЖКХ говорил о том, что газ есть и отопление пока в городе сохраняется. Мэр предложил проработать стратегию подачи либо неподачи горячей воды в город. Рекомендовано обратить внимание на ту часть дорог, которая будет использоваться в качестве трассы для юбилейного 30-го пробега наших легкоатлетов. Главный архитектор обратился к славутичанам пока с просьбой. Первое брошенное авто во дворах многоквартирных домов и парковка на газонах, на детских площадках, на дорожках. Мы с полицией предварительно это обсудили и будем идти по пути наложения штрафов по фото. Мы даже выберем такую тактику, заранее будем говорить день, когда будет так называемый рейд по дворам. Достаточно гуманно, но о следующем дне проверки сообщать уже не будут. И штрафы уже будут точно. Второй момент для жителей касаемо субботника. Мы коснулись леса. Несколько председателей гаражных кооперативов пришли к нам за обсуждением территории, которую они убирают. И у всех одна и та же проблема. Мы не можем людей, которые являются клиентами гаражного кооператива, имеют там гаражи, не можем заставить
выйти и убрать вокруг гаража свои даже законные 50 метров. Новости медицины от главного врача нашей медсанчасти. На сегодня, на ранок, у нас подписано 13 545 деклараций. Всі лікарі, я маю на увазі терапевти, сімейні лікарі, перебрали вже своїх 100% норми. Ми відкрили зараз реєстрацію до 110%. Тому, поки ми не наберемо у всіх лікарів 110%, наступний етап не буде відкриватися до 120%. Більше подробно смотрите в новостях Славутича в середу і суботу.